досі новорічні різдвяні свята, а головна площа області і досі без новорічної ялинки. Тож телеканал «Тиса» вирушає на пошуки головної цьогорічної красуні. 5:50 на годиннику, а попереду у нас майже 250 кілометрів шляху в гори. Гірська дорога привела нас до урочища Кузьменщик. Минулорічна головна ялинка краю виросла саме в цьому місці. Зараз прийшла черга її сусідки засяяти новорічними вогниками. А ми уже в краю гуцулів та смирічок. За кілька кілометрів від Ясеня нам таки вдалося віднайти найкращу ялинку 2017 року. Зараз біля неї уже клопочуться лісівники, а вже зовсім скоро закарпатська дітвора водитиме хороводи навколо новорічної красуні. Ця ялинка росла у Лежищенському лісництві Ясенянського лісгоспу. Вік є 85 років, висота 20 метрів і діаметр у комлі цієї ялинки біля 52 сантиметри. Лісівники зауважують, 85 років для ялинки, як і для людини, вік поважний. Поверхнева коренева система вже скоро б ослабла, а оскільки дерево росло на схилі берегу ріки Лазищина, то за кілька років під своєю вагою воно просто повалилось. Всього кілька хвилин роботи лісівників і ялинка повисла на крані. Нижні гілки зв'язали так, аби при транспортуванні дерево не пошкодилось. Тут також знайшли майже 10-метрову ялинку, яка прикрасить атріум обласної адміністрації. Обидва дерева б завантажили на спеціально обладнаний автомобіль. На ньому вони попрямували до обласного центру. А ми з ялинкою вже в Ужгороді. Красуню майже встановили, а за 3 дні її вберуть у новорічні шати. Кілометр гірлянд та майже 500 кульок. Перша з них, між іншим, буде наша, телеканалу «Тиса-1». Прикрашати будемо її в тому ж стилі, що й минулого року. Гірлянди будуть фактично, загальна більшість тих самих, трошки докуповується нових замість вибувших, поламаних, пошкоджених, одним словом. Так само буде прикрашена кульками, вони цього року будуть сріблястими, яскраво-червоними, ну, з нагоди року вогненного півдня. На закупівлю додаткових гірлянд витратять ще 20 тисяч гривень. Також біля ялинки планують встановити ілюміновану фігуру ведмедя. А вже наступної весни площа Народна обзаведеться живою сріблястою ялинкою. Щоправда, поки молодою, а доки вона буде рости, паралельно на Новий рік таки будуть встановлювати зрубані дерева. Прийнято рішення Геннадієм Москалем посадити живу ялинку на площі, от на тому невеличкому газончику, де розарій. Вона буде якраз гарно гармоніювати з ялинками, які стоять біля медичного факультету. Новорічні вогники запалають на головній закарпатській ялинці вже 19 грудня, в день Святого Миколая. Тоді ж біля неї проведуть перші святкування. Мобільний телефон, комп'ютер, планшет, а ще здоров'я, миру та кошенятко. З такими проханнями закарпатські дітлахи звертаються до Святого Миколая. 19 грудня вже на носі, тож бажання озвучені, листи до святого вже написані. Наша знімальна група вирішила поцікавитися в наймолодших школярів, що вони мріють отримати від чудотворця. Я хочу, щоб мені Миколай приніс навтрішній телефон і щоб війна скінчилася і всі вояки вернулися у свої домівки. Я б хотіла розокраску книжку «Антистрес». Я хочу, щоб мені Миколай приніс конструктор Лего. Я хотіла, щоб Миколай мені приніс цукерки, печиво і маленьке кошенятку. Я маю отримати від Миколая новий, найліпший комп'ютер. Я від Миколая мрію отримати в цьому році солодощі. Я хочу, щоб в моїй сім'ї були всі здорові і довго жили, а в Україні завжди був мир і закінчилась війна. Я не знаю, чесно, що я хочу отримати, але я отримую те, що я заслужив.